Організатори акції прагнуть скрасити дозвілля бійців, які перебувають на лікуванні. Підтримати співвітчизників взялися українці, які знаходяться за межами рідної держави та не перестають за неї вболівати. Ці книги нам через волонтерів передали Євромайдан Канади, тобто люди, які там за кордоном, так само слідкують за ситуацією, яка відбувається в країні, за тими подіями, так само не залишаються байдужими, бо вони є хоча громадянами Канади, але вони є українського походження. Ця акція є всеукраїнською, тобто це не тільки тут у нас в шпиталі, це є по всій Україні. Вони передали ці книжки для військових госпіталів. Наші дорогі побратими, наші українці, які проживають зараз в Канаді, поміняли свою прописку, але не поміняли своє українське серце. Сила в тому, що ми разом об'єднані в цій спільній справі, в допомозі нашим бійцям, волонтерські організації, які сьогодні забезпечують і допомагають, і возять, і лікують. Це всі ми, це всі українці і наша велика рідна ненька Україна. Чим більше людей вдасться об'єднати в цій справі, тим легше буде бійцям, легше нашому народові. Акції з передачі електронних книг у військові шпиталі надають особливого значення. Така достойна акція, тому що інформаційне забезпечення на теперішній час є таким основним забезпеченням. І кількість книжок, які можна закачати в даний гаджет, в общем-то, багато чому буде сприяти як патріотичному вихованню військовослужбовців, так і їхньому швидшому одужанню. Окрім цього, волонтери Поділля пропонують військовим та їх родинам безкоштовну юридичну допомогу. Сім'ї, дружини, мами, тих, хто знаходиться далеко, в АТО, якщо у вас є питання, телефонуйте, звертайтеся, ми до вас відкриті і готові надати допомогу.